Святий Миколай завітав і до родин залізничників. Закарпатський театр «Ляльок-Бавка» вже 21-й рік поспіль розпочинає новорічно-різдвяні урочистості вітаннями для дітей-працівників залізниці. Виставу «Свято Миколая» подивилася малеча із усіх районів краю. В загальному більше 1000 дітей приходять до нас на ці заходи, тому що дітям подобається і кожен раз наплив все більше і більше. Діти між собою общаються, батьки між собою общаються, вони передають, що це для дітей досить інтересно, тому що в горах, де вони в театр підуть, не так часто випадає така можливість їм побувати. Це всі діти наших працівників, але ми в основному зараз зібрали багатодітних, малозабезпечених дітей, напівсиріт, це така категорія дітей.